Слава Украине! Героям слава! Представление здесь спасибо. Это украинские депутаты, друзья, товарищи, обратите, пожалуйста, как... Это вот лицо современной Украины, точнее, мы должны с вами понимать, конечно, современные власти. Как роса на солнце, представители Ярыша, посмотрите, прекрасно поет. Братья у своей стороны, Алексей Венчаевич, что мы козацкого народу. Душу тело мы положим за нашу свободу и покажем, що ми братя козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Ганьба Російської Федерації! Ганьба! Ганьба! Україна! Ірина, ви можете готові відповісти на питання, або ви... Перемога! Точно не зрада, точно не зрада. Перемога. Чому вже суть вашої перемоги? Дорогі українські браті! До речі, ви українською мовою. Ви ще вже українською мовою! Канал Росія говорила українською! Бачите, що говориться? Це означає, що російська делегація і Російська Федерація не отримала того, що вона бажала. І всі потуги генерального секретаря Ягланда, які намагаються перетиснути асамблею, мали протилежний ефект. Це проміжна перемога, не остаточна, але це дуже важливе рішення, яке означає, що в принципі в асамблеї ми повинні ухвалювати рішення не під тиском, а в інтересах і Пар'є, і в інтересах цінностей, які захищає Рада Європи.